Рябеньке чорно чи суцільно біле на сей раз. Один раз на рік родич Гриць із дальнього лісового села привозив їм подаруночка у драничній білій коробочці – поросятко. А Гриць коробку розв'язує, посміхається загадково, а дідові бабині передчуття в очікуванні бринять. У вмісті коробки затим перетнулися погляди їхні і заніміли обоє одне сподіванки. Дивина! Замісто поросяти на дні коробки на м'якенькому лантушку лежало цуценя. «А я вам цуценя привіз!» – сповістив доконано очевидний Гриць. «А добре, що привіз! А як добре, що привіз!» Дивну дитинну усмішку осяяння випромінювало бабине лице. Дід же, надзвичайно статечним ціле життя бувши, і перш ніж на якесь діло зважиться, уже і про перебіг того діла та про наслідки його одразу думав. Тобто наразі, чи дадуть вони раду тому псові, і чи забезпечать належний догляд, як зростатиме він. Але ж не повезе Грицю своє дальнє лісове село цуценя назад. Та хіба ж можна одказатися от такого цуценяти, як воно наскрізь гарне та хороше, суцільно чорне? Що одна тільки латка біла на голові і на обох лапах задніх накрапами білими малими мічене. І так приязно та прихильно дивиться, що аж серце не знати й от чого звеселяється. А як віддалився у своє дальнє лісове село родич Гриць, то й стали діди з бабою цуценям тішитись. Назвали його Барсом. Бо так заведено у цім широкім світі, що кожне живе створіння, дихання кожне повинне мати ім'я. А насамперед те, котре у безпосереднім стосунку до людини перебуває. Догляд за Барсом був забезпечений, що лучшого і не треба. У осібнім банячку баба варила спеціально для цуценяти. Все, окроме того, що кожного дня перепадало йому і від їхнього столу. Костомашка не обсмоктана дуже старечими зубами. Це окреме солдатського пайка, так би мовити. І ріс на очах змінювався сей барсик. У розкошах зростав. Як казав наш батько хрещений Денис на 90-му році свого життя. А я свого житку в розкошах прожив. Як підріс, став барсик підлітковим агледженим собаченням. Йому змайстрували і зробили у закутку повітку гарну собачу розкішну будку на виріст. А таку майже ідеальну із кружковим отвором, як ото на картинках малюють. Та й взяли барсика на цеп, на ланцюга. І почалося, можна сказати, підневільне барсикове життя. Душа ж його волі жадала. Як підріс барсик настільки, що у вік юнака уступив, то стало видно по ньому, що це не простий собі дворовий собака, а тече у ньому із заводська кров. Чи маленький на виріст удався? Помість якась собаки і мисливського. І оце останнє зумовило його характер. Поклик до волі безнастанно бринів у його єстві. Не сказати, що був цей собака шкодливий або, крий Боже, кусався. Ні. Хоча й до двору нікого чужого не підпускав. І аби на хто чужий крока до двору із вулиці спрямовував, так уже й знака подавав. Як посеред дня, так і посеред ночі. Отак непомітно і став барсик барсом. А що в розкошах зростав, то могутня сила та зухвальство так і струменіли із нього. І став барс ланцюги рвать, де із прив'язі зриватися. Ну, нехай не як пролетаріат, що як
і в кінці століття над планетою відлуння висне. Чуть. Але аби но зірвався і барси з цепу, так усі кури з лементом несусвітнім порозлітаються. А барс за ними. Воно городина тріщить, воно пір'я летить. Ні, він не загризав цих візігорних птахів, окрасу подвір'я, у смерть, а просто так, для розваги. Гей, життя, виходь на бій, пожартуєм для розваги. А може заводська кров про себе заявляла? А як? Поклик крові і через покоління про себе знать дає. І в мутантів навіть. А як от свої кури перемацає з нальоту, то й у чужі бувало городи убереться барс, де серед сусідських курей переполох учинить. І це останнє клало на дідове бабине серце тривожні передчуття. Як одв'язувався, зривався із прив'язі, то цей барс був великий витівник, а до того ж ще й дітей любив. А діти, відповідно, його любили. Мені Степан розказував, що малий тоді ще Микита тільки й дожидався того моменту, щоб барс із прив'язі з ланцюгом зірвався. Особливо взимку. Для Микити це була велика розкіш погратися із барсом. Ковзани на ноги озуши, він прив'язувався до пса окраєцем ланцюга впоперек та й ставав на лід чиковську стежку. І якби з усієї сили барс, так і Микита за ним на семи вітрах на ковзанах своїх нісся. На заздрість усім ровесникам. Чогось подібного а якось уже на провесні сталося. Лід на ріці розтанув, зійшов, а потім знову замерзло. Посередині ріки вода біжить, а понад берегами такий льодук міцний зашерх, що всі дітваки на нього ставали та на ковзанах своїх по нім прощальні лети звершували. Саме під ту пору зірвався з ланцюгом із прив'язі барс. Микита і прив'язав себе до нього окрайцем ланцюга. Та й став на ковзанах на лід, тоненько снігом притрушений. Та й поніс його барс на семи вітрах, та й поніс аж ген до Старининського повороту. А де ріка поворот робила, завертала. Там глибінь не зглибинна. Там вода вирувала і льодом уже не взялася, аж навіть під самий берег. Віддалеки на високім пагорбі стояв Степан і з завмиранням серця спостерігав такий драматичний момент. Барс, барс! Тільки відлунювала. А барс ось майже уже під прірвою. Степан заплющив очі, а коли очі розплющив, то барс із прив'язаним Микитою вже бігли стежечкою від ріки на пагорб. Біля прірви там була, зміїлася угору стежечка. На неї і спрямувався безпомильно в останню мить барс. Великим зухвальцем був у свої молодецькі літа сей барс. Але оте його гасання за курми по городах, хоч він і не задушував їх і не їв, воно пір'я пускав та налякував, поклало у хазяїв роздуми. А як правило, саме роздуми найчастіше й надають життєвому шляхові нового спрямування. Аж то якось приїхав до діда-баби другий родич – Данилко. Із зовсім другої сторони, із хутірської Слободи, із Майдану, що побіля мокрого самого. Приїхав ровером. Про все, про те стали говорити. Данилко й каже: «А що вам у селі, да в затишку, а от на хуторі, де не відшибі, що то за житка? І свого боїся, і чужого боїся, і вдень, і вночі. Якби хоч собака добрий був, да знаки подавав». А дідик каже: «А бери, Данилку, нашого барса». «Та невже отдасте?» – аж підскочив Данилко. «Да могорич із мене он який буде». «Не треба могоричу», – повагом відказав дід. А в голосі його забриніли прохальні інтонації.
Тільки про що, Данилку, тебе прохатиму? Щоб глядів його, як ми гляділи. І щоб Барсові було у вас не згірше, як у нас було. Ну, а вже ж, що буде? Заспокоював Данилко. І узяв гість собаку на ланцюгові та й повів разом із ровером. І не огинався Барс. Покірно йшов, якби власне майбутнє проглядував. На хуторі Данилко жив поряд із своїм братом Миколою. Дві хати, а дві клуні якби одне ціле. Один двір, ну один комплекс витворювали. А була ще у братів сестра Ганя. Дівка уже в літах. Замолоду заміж не вийшла у свої повоєнні дівочі літа, а тепер заміжжя для неї це вже воля випадку. При братах, а якби й сама осібно жила. І став тепер Барс хазяїном на дві, вважай, чи аж на три господарки. Удень на ланцюгові, на прив'язі перебував, а як вечір із синього в долині Пустомицького лісу насувався на хутір, то відв'язували Барса, і це була для нього хоч а якась воля. А він сторожував обидві господарки як єдине ціле. І це був надійний сторож. Нікого до хат не підпускав. Навіть якщо і Ганя довго затримувалася колись там на своїх вечорницях, де пізно поверталася додому, то і її не відпускав. Що виходили брати із хат своїх, до Барса втихомирювали. Добре було Барсові на новому місці. Воля вільна. А й братам добре таку надійну сторожу мать. Часто нежданно-негадано даруючи людині непередбачувані несподіванки. По якимсь році Барсового перебування на новому місці і до Гані знайшлися свати. У кожному овочеві своя черга. Посватився до неї старкуватий уже однорукий удівець Матвій із хутора Занакот. Фронтовик. На війні стратив руку. Але чоловік статечний, хазяйновитий. Не стала Ганя від своєї долі утікати, відступати, бо вже й нікуди. Іззаду, як кажуть, Москва. Та й дала згоду. Хоча знала і усвідомлювала, на що йде. Там іще малолітні діти догляду чекали. А й брати ніби втішилися, хоч яке-не-яке все-таки визначення долі. І стали міркувати, щоби сестру не зобидить, да посах за неї добрий дать. І намислили дать найліпшу корову, якби від обох спільну. Ще й по кабанові вгодованому кожний от себе вже дасть. Ну, щоби не було обидно. І щоби Матвій не дорікнув, що не заслужила Ганя у братів своїх затривале дівування. І як було на родині раді те ухвалено, то й признались увечері Гані Матвієві на запит, що брати за нею дають. А корову найлучшу дають, і ще й по кабанові кожний від себе. А кухор, там подушки, де вишивання, то вже мій. А бери тільки кухра. Не треба ні найлучшої корови, ані кабанів не треба. В мене корова є, і свині водяться. Скажи братам, нехай дадуть оно Барса. Та чи ти, чоловіче, жартуєш? Найлучшу корову за пса міняєш. Ще й два кабани на додачу. Але добре, скажу. Як сказала Ганя братам своїм про умови Матвієві, то вони заусміхалися враз. Така посмішка безневинна ніби, а зверхня моментально осяяла їхні лиця, як коли сміються несподівано із дуже великих дивацтв. Пауза витворилась. А по павзі лиця братів перемінилися діаметрально. Похмуро набурмосеними стали вони. Першим озвався Данилко. «А не віддамо Барса. Нехай бере найлучшу корову і два кабани». І Микола і собі у той же голос заспівав. «А ні за що не віддамо Барса». Це Матвій
барсові ціну склав. А брати й похопилися. А воно завжди в нашому життю так ведеться, що самі ні в чому ціни не знаємо. Тільки як складе хтось ціну, то тоді й хапаємось. Це як Василь із Лукавця був у головиного батька із сусіднього села корову купляв. Спершу сторгувалися вони, ціну склали, а другого дня Василь гроші в кишеню, а Воловодика в руку, та й пішов корову купляти. А Головин батько й каже: «Нема шлеку корови, уже продав». Посмутніли, вертається назад Василь із Воловодиком у руці, а із грішми в кишені. Односелець же тамтешній, позустрічний, осміхнувся йому лукаво: «Що, купив корову? А він і не збирався тобі її продавати. У нього купець уже був, а ти потрібний був йому, щоб ціну скласти». Затнулися брати, але і Матвій затнувся. Та й сказав Гані: «Або, або. Альбо, альбо. Або брати віддадуть її в придане барса, або сватані розстроюються». На що Ганя також відказала, наче ображено, а наче й жартома: «Да чи тобі, чоловіче, тільки наш собака потрібний? А чи дружина і господиня у домі?» Це, як мені один знайомий зек, старий політкаторжанин, розказував, як він у 70-літньому віці до однієї удовиці за рекомендацією у городі Одесі сватався. Став він удовину квартиру розглядувати. До вікон приглядатися, як вони на море виходять. А удовиця те зауважує все, та як накинеться, тебе ж хватеру розсматриваєш, а на мене не поглядиш? Вона отсідова. Але до братів Ганя звернулася якби прохально: «Будьте розсудливіші. Віддайте йому барса, як уже так хоче». І з чого брати з догадуванням своїм висновували, що немає сестра до того інтересу, аби сватання розстроювалося. І як не шкода їм було барса у затятості своїй, але і сестри раптом зробилося шкода, раз у молодій її літа їй доля не усміхнулася. Та й віддали Матвієві барса. І радість Матвієва подвійною стала. Раз, що нарешті господиня в домі буде, і два, що правою однією рукою на дідовому ще ланцюгові ось барса додому веде. А барс і спротиву не чинив. Обопільна приязнь і довіра поміж ними мимовільно перетнулися уже при першій зустрічі. Після тривалої у похмурості непевної смуги почалася нова, веселіша смуга у Матвіївому житті. А воно часто так буває у житті кожної людини, що похмура веселою смугою змінюється. А буває, трапляється навпаки. Як коли? Ганя виявилася господинею хоч куди. Чужі діти знайшли друге материнське прихилля і виявили довіру до мачухи. У домі запанував порядок, лад і спокій. А над усім тим випромінювалася злагода і любов. Аж не сподівався Матвій, що і над ураженими долями може іще яскравіть щастя. Матвій пас колгоспну череду. А що йому було її пасти, маючи такого підпасича, як барс? Розляжеться Матвій на пасовиську, та й супроти сонця п'яти вигріває. А барс сам корови пильнує та завертає, як до шкоди наблизяться. Йому й підказувати про те потому не треба було. Де пасовисько, а де шкода, завжди розрізняв безпомильно. Лучшого підпасича і серед людини не знайдеш. Видно, заводська кров про себе знать давала, заявляла. А як пізній ранок вистигав і переходив у ясно-жовтий день, усе довкола набиралося, повнилося настроєм високого спокою, і худоба, якби стомлена пасінням,
укладалися посеред пасовиська на відпочинок. Барс приходив до Матвія і вилизував йому п'яти, що заставили були колись свої відбитки аж у масній темній глеювині Східної Прусії. Але отім пес міг і не здогадуватись. Це були благісні миттєвості. Матвій Чу начувався колись з ворушливих оповідей про дружбу людини і собаки. Але те, що встановилося, визріло поміж ним Барсом, перевершувало усякі відомі взірці. Під ту пору у Матвієвому осяганні повнозначності буття Барс посідав дуже значне місце. І все здавалося йому, що так буде завжди. Ну, принаймні, триватиме допоки. Але не може знати людина, не відає, що між днем сьогоднішнім, а між днем завтрашнім, раптом межа витвориться. Повстане і зовсім неоднаковими будуть ті дні. Як наразі сталося і в цьому випадку. Одного року по якимсь-то перебігу щасливих літ, серед похмурого літнього дня, Гані тоді дома не було, до роду у Костопіль поїхала, раптом смертельно занедужав Барс. Може, і з'їв, що таке, випив, що... А може, просто занедужав та й годі. Ну, хіба він скаже? Тут людина язика має, а що скаже про своє здоров'я? Того дня Матвій вже зостався дома. Сусіда попросив за себе худобу пасти. Як коло власної дитини, зі слізьми і пульсуючою надією в очах припадав Матвій біля Барса. А яка якщо людина на хуторі занедужає, то на медичну поміч нехай не сподівається. Не викронусь тоді, Барс. Випростався. Не стало Барса. Гірко плакав, побивався, місця собі не знаходив Матвій. Так за людиною не завжди побивається людина. У садку, поміж дерев, викопав доволі глибоку яму. Пішов у комору, дістав із ганиного кухра покотьоло вибіленого полотна, суцільно вистелив ним яму, рештками обгорнув Барса та й закопав. Ще й насипа зверху вимостив, якби над людською могилою, і Христа поставив. Ганя з Костополя повернулася, а Матвій плаче. Нема Барса. Вона у садок глянула, Христа забачила і аж сахнулася. «Да чи ти здурів, чоловіче? Не можна ж такого робити? Побійся Бога! Та же на звірині Христа не становлять! Це ж бо кров без душі! А він для мене лучший за чоловіка декотрого був», – відказує ридаючи Матвій. Ледве умовили Матвія Христа того прибрати, щоб люди поголосу не пустили. А й знову по якимсь часі у плині літ помер Матвій, бо час вмирати йому настав. Як і Степаном ми про Барса, про Матвія та про Ганю говорили, то повів Степан мову і ось о чим. Не раз доводилося чути і читати, як коти і собаки, ці вічні супутники людини, як вивозять їх аж надто далеко, літаками навіть, то до колишніх хазяїв своїх на колишнє місце замешкання через тисячі кілометрів, навіть через кордони, дорогу знаходять і повертаються. А чому цей Барс, де за якийсь десяток кілометрів, а ніколи не навідався до свого колишнього осідку, де він зростав у розкошах? Може, розгнівався, що віддали його у світ? А може, лучше полюбив волю й простір, як до того кликала його заводська кров? Як знати? І все тепер уже тайна. А Ганя живе собі зараз. До 80 наближається її вік від роду. Живе не згірше, якщо й не в розкошах.
як рідну матір доглядають її Матвієві діти. І коли в родинному колі спогадують Матвія, то й про Барса неодмінно спогад біжить. Як багатий із бідного насміявся. Я вже згадував і записував, яким неперевершено оригінальним і самобутнім оповідачем є у нас 80-літній Клип Марена, чоловіка зовсім не письменний. І це навіть для нашого хутора звучить зараз як релікт. А оповідач він прекрасний. Ось і вчора, як сіно на сіножатці згрібав, він розказував мені, переповідав кілька бувальщин, а якби притч, які йому ніби колись переповідала його баба. Ця баба його фігурує у багатьох розповідях, як дієва особа, що надає їм відповідного колориту і ніби справжньої достовірності. Це його класичний взірець розповіді, як баба розповідала, пророкуючи, що настане такий час, коли увесь світ буде дротами поснований, ну, тобто телефонними, телеграфними і електропроводами, що бачимо нині, а земля – обручами, обіддям вся скута, ну, залізничними коліями, себто, що також бачимо тепер. А у небі літатимуть желізні пташки, ну, літаки, самольоти, тобто, що також спостерігаємо нині. Ну, щоправда, під сучасну пору поменшало їх, аніж було років 15-20 тому. Ці останні, учорашні розповіді напередодні Трійці, Зелених свят, і стосувалися в основному свят, яких належиться сповняти та дотримуватись простому чоловіку. Насміятись. Кілька коротких Климових розповідей, що звучали як притчі, були про чудо – осіннє свято, що припадає на 19 вересня. Як його колись не вельми святкували і робили більше цього дня у полі. І от один чоловік зібрався на свою ниву скородить боронами. Зрихтувався він та їде у поле. Аж то перестріває його баба та й каже, «А куди їдеш, чоловіче? Же сьогодні свято, чудо!» Засміявся тільки чоловік та й водвід їй, «А ось зараз ми й почнемо чудить!» І вже борони з воза скидає та коня впрягає. Але щойно загінку тільки він одну й пройшов, як війну легенький вітрець. Обвіяло його, та й одібрало тому чоловікові правого бока. Руку і ногу одняло. І так шкутильгав він в усі дні, скільки їх і відведено йому було. Як я пригадую, то і мати наші цю притчу розказувала мені, як уже паралізовані були. І знов по тому другого котрогось пізнішого року виїхав іще один інший чоловік, також скородить. Півзагінки, може, всього тільки й пройшов, як і сього корчун почав брати. Уже пальці правої ноги й руки скоцюрбилися. І тут моментально згадав він про оказію, що сталося із тим першим чоловіком. Та й покаявся раптово. Та й до воза свого прямує, орчика отчеплює і борони однією рукою на віз закидає, завдає. Аж то чує... Розходяться пальці скоцюрблені на руці й нозі рівночасно. Та й поїхав собі додому і на чудо більше ніколи не робив. Дуже зміцнили віру у свято чудо в поселян нашого краю, як каже Клим, події осені 1939 року, коли в край наш уступили та й почали заглиблюватись більшовики. Тоді 19 вересня на чудо чутка хуторами і селами пронеслася, що поляки українців ріжуть. А й люди весь із місць своїх зрушився, із хат повибирався, хто під водами, а хто пішки за ріку у ліси. На Лумчу втікали спасатися. А мазурка одна стара над рікою стояла
та й словом стримували цей могутній нажаханий порив. А от думайтеся, людоньки, де ніхто вас не різатиме. Скільки часу поряд жили? А й справді, не різали тоді у нас поляки українців. Але чутка попереду події неслася. Хтось пустив. Хтось на заході жертву приніс. Так з кожним роком упевнювалося в нашій стороні свято чудо, що ніхто вже не пробував цей день ставати до роботи. І я пригадую, казали у селі, що навіть у застійні часи цього дня тільки одна учителька була вийшла картоплю копати. І ще колоритнішим та повчальнішим було оповідання Климова про Великдень. Як жив у одному поселенні дуже бідний чоловік. Маленька смужка поля тільки й була у нього. Така вже маленька, що якби на сучасну мірку, то 10 соток усього і не більше. І того виорати нічим. Ні коня, ні корови у дворі того бідолахи не було. А як весна настала, то все ж таки треба було хоч ту латку чимось засіять. Намислив хазяїн ячменем засіять. Але де ж коней дістати і реманент? От і пішов той бідолаха до одного багача. Та й просить, чи не змилувався би багач, та чи не дав би нещасному нетязі коней нивку виорати та ячменю посіять. А багач каже одразу: «А ні, шлеку, у мене поля багацько, і усі коні кожного дня зайняті». Бідний нещасник уже відходить зібрався. Та багач усміхом затримав його. «Хіба що вранці, на Великдень, мої коні будуть вільні, і можеш взяти їх та посіяти собі ячменю». І лукавинки ще хвацькіш загарцювали довкола уст багача. «Де ячмінь сіять? Але хайно я із жінкою пораджуся». «А намислиш, то приходь», – навздогінці бідакові кинув багач. «А в думці собі розкошує. То насміюся я з телепня, як він уранці на Великдень ячмінь сіятиме. Люди із церкви йтимуть і також сміятимуться». Розказав бідний своїй благовірній дружині про умови багача. І вона віднікується: «Та вже ж, у перший ранок Великодня орати?» Але цілковитий голод, що заманячив у далині життя, це також великий пан. І часто до всього схиляє людину. І до спокуси та гріха також. Порадившись, і вирішили вони, що таки піде той чоловік ранесенько по коні до багача, а жінка до церкви свою вбогу паску понесе. А так і сталося. І поки люди в церкві ще перебували, то бідолашний неборако вже й вирав, і посіяв, і заскородив. Та скільки тої нивки. І коні у стайню до багача відвів. І вдома вже дружина дожидається. А як стали люди з церкви йти, то ніхто нічого не побачив і не здогадався. Так, якби та янивка була раніше виорана і засіяна. Що й не вдалося багачеві привселюдно з бідного насміятися. А як став той ячмінь на бідняцькому полі сходить, то диво повстало перед очима, що аж усі здивувалися. Не листочками сходив він, а одні колоски із землі витикалися. Та й росли високі, вище звичайного ячменю. Що як почав дозрівати колос, да стали збирати хазяї урожай зі своєї нивки, то усі свої вбогі засіки позасипали. Що аж 2 роки було їм чим харчуватися. І ще й зосталося. А багач місця собі не знаходить, та потилицю шкребе, що не вдалося йому із бідного насміятися. А як діждалися другого Великодня, то зміркував багач у голові своїй: «Не дам я більше коней бідному ячменю посіять, а ліпше сам пораненько їй собі нивку виорю та засію. А жінка нехай сама несе до церкви паску святить». Так і зробили вони.
Але тільки той багатий чоловік почав орати, так нива його повністю ціла оглибінь провалилася разом із кіньми і ним самим. І на тім місці витворилось озеро. Клим твердо утім переконаний. І баба про те розказувала, що як була вона ще маленькою, та побіжать вони у гурті дівчаток у яснім літнім сонці до того озера на Хотинські луги, да попадають на березі, да вуха свої і к землі поприкладають, да й прислухаються, то так і чуть, як хтось у глибині коней поганяє, в'йокає усе. Про Семена Погорілівського. Що ж до Семена Погорілівського, то сей був наче вибраний для нашого хутора. Найчастіше по наших хатах і перебував упродовж багатьох десятиліть свого жебрацького безпорадного життя. Родом аж із дальньої Погорілівки. А безпорадний уродився, ну як маленька дитина. Хоча і в подобі, у формі дорослої людини перебував. Його зовнішній вигляд надто лице іконописне, як такі лиця малювали на давніх іконах. Усе у нім було вирізнюване настільки, що чогось подібного не зустрічалося, де й не зустрінеться, напевне, більше не тільки в нашім дооколі, а й у цілім світі. Це була форма життя виняткова, що своєю з'явою промовляла до нас однією благістю, смиренням і кротістю, будила наше сумління і мала би заставити нас багато над чим замислитись. Але ми, на жаль, не замислились. Він навіть торби, яку мали усі жебраки, не мав. Не носив її ніколи. Він тільки так от одним днем жив. Їв, що подадуть, ночував, де запропонують. На лаві, на полику, на соломі, на землі. І аби ну устав, то поїв, що подадуть, то й не пересиджував хати, а тут же й відходив. От села до села, от хутора до хутора, ґрунтовими дорогами і польовими стежками, поміж житами, вівсами і білопінними у цвіту гречками. Там поміж іншими посівами йшов собі з кийочком Семен, отак і минав його день. А на ніч і знов просився, бувало, ну, траплялося, що й відмовляли йому. І то не в одній, а в кількох хатах. І тоді він повертався на наш хутір, до котрої з такої хати до йому ніколи не відмовляли. Семен розрізнював чуттями своїми, де до нього ставились прихильно, а де прохолодніше. І запам'ятовував ті хати і тих людей. Бо коли наша Марта заміж вийшла аж на Загалля, то зайшов якось Семен до нас та й каже матері нашій: «А я ночував у тій хаті, куди ваша Марта замуж вийшла». Можна сказати, що освоїв був Семен якийсь певний ближній дооків круговий простір у цім світі. І епіцентром цього круга був наш хутір. Як щось певніше, завжди надійне і ніби рідне. Семен Погорілівський ніколи не переїдав. І якщо ситий бував, то від зайвини відмовлявся, навіть якщо то й лакоминка. Пам'ятаю, якось зайшов Семен до нас у хату, а мати саме вареники відварили та й припрошують: «А будеш, Семене, вареники їсти?» «Дякую, не хочу. Там у людей вже поїв. Ситий. Нащо лишнє?» І висока міра благодаті так акордно забриніла у його смиреннім голосі, що аж того відчуття і враження словами не передать. Так і стоїть тая картина перед зором моїм. Але я ось о чим думаю.
де якби ж ми усі, а надто вельможні серед нас, доволоділи хоч сотою, тисячною, а хоч і мільйонною часткою тієї міри благодаті, що її ніс у своїм єстві Семен Погорєлівський, то яким би блаженним раєм був би і наш сей земний світ? Сама присутність Семенова вже клала на хутір, на доокіл і у світовий простір невимовно благісне випромінювання, а й докір водночас. Був Семен серед людей настільки смиренним, кротким, що на кожного, старого, на молодого і на мале дитя навіть, з осіб назавжди казав «тільки ви». Як усі, в тім числі, і кожна мала дитина зверталася до нього тільки на «ти». Так само смиренно почувався він і серед оточуючого довколишнього животвору. Як були у нашому колгоспі, доручили йому голодного року свиней пасти, замість того, що доярки його молоком поїли, то котра свиня кудись від стада одійде, то й до неї він звертався, здається, на ви, і казав: «А куди це ви пішли?» Очевидно, так з осіб нашанобливо звертався Семен до кожної квітки і до кожного дерева. Але який з нього пастух був? Така слабка і безпорадна у цім світі плоть його удалася, що до ніякої роботи не надавався. Навіть і невеличкому стадові свиней не міг ради дати. Він і води боявся. Як мокреня одного разу змилостивилася, да нагріла води, да вмивати Семена заходилась, то він тільки пухкав, а ніяк сам себе помити не міг, ані витертись рушником. Руки, ноги є, а повна безпорадність. Все потім уже Палашка скаже: «А мокренені гріхи поменшають, що Семена умерла». По боротьбі із дармоїдами та жабраками були і зловили Семена більшовики, де й відвезли, укинули і запроторили його аж у Дубне, в будинок для старих та інвалідів. Але довго там Семен не набувся, не порозкошував на дармових хлібах, на ласкавизні. Скоро й утік. І дорогу знайшов. І знову опинився в нашім краї і на нашім хуторі. Як питали його: «А чого ти, Семене, у Дубному не набувся?» То одказував завжди однаке: «А там погано. Там робить заставляють». Може, коли й заставляли, пристановлювали до чогось там Семена, але не в тім ясно причина. Проживши життя на волі нашої сторони, Семен і любив волю, бо вільному – воля. Востаннє бачив я Семена Погорєлівського десь восени 1978 року, здається. Стояв похмурий, пізньоосінній, доволі прохолодний передзимовий уже день. Надвечірок. Семен прямував до посілка дорогою, а я йшов йому навстріч. Повертався з посілка на хутір. Хода його була поволенька. Він ледве переставляв ноги, спираючись на кийок. Зрівнявшись зо мною, Семен слабким голосом сказав після привітання: «У нього один казав: „Ех, що тобі жить? А попробував би“». Так і стоїть знову тая картина перед зором моїм, як взірець ваготи земного перетривання людської душі. А у серці бринить нез'ясовно неспокутна провина. Але й тією такою жидкою Семен, виходить, дорожив, тобто високий дар життя цінував до останку. Було таке. Якось Хома, наш хутірський, сказав був Семенові: «Ой, як маєш так, Семене, жить, то лучше би вмер». І те запам'яталося Семенові.
поклало відбиток у його єстві. Аж то по короткім часі узяв Хома та Юмер. Зайшов потому якось Семен до нас та й каже матері нашій: «Оньо, казав Хома, щоби я лучше вмер. От він вмер, а я ще живу». Був Семен Погорілівський 1910 року народження. Про це чомусь усі в нашій стороні знали, якби те мало якесь істотне значення. Ровесники Пилипа Гонти і нашого хуторянина, також Семена, який ще серед живих перебуває. Не тільки сучасники, а й ровесники. Друзі мої давно в могилах. На світі я один зостався. Примітка із вірша польського поета Леопольда Стафа. Розказували, що мав у своїй Погорілівці колись Семен і батька, і матір, але вони рано повмирали. У свої юні чи й молоді літа, розказували, Семен ще не таким безпорадним був і навіть товар пас. Яке то було пасіння, але пасе-пасе і Богові молиться. Отако все «Отче наш». А потім і випроводила родина Семена у широкий світ. І пішов Семен у світ. Це Микита наш розказував, як у війну стрілянина вчинилася. Люди у товпі біжать, а навздогінці їм кулі тільки зумкотять. І Семен серед людей біжить. Ковніра підняв, звів, щоби від куль захиститися. Та й приказує усе: «Ох, людоньки, ох, людоньки, ми-то вже не спасемся, ми-то вже не спасемся». Але спасся. І ще майже 40 років удостоював нашу сторону своєю присутністю. Наприкінці Семенового життя, як став він і до ходьби цілковито непридатний, забрали його до себе яка-то дальня родина –